Днями Закарпаття поповнилося ще однією сторічною ювіляркою. Ілона Юріївна Говиш із села Верхній Коропець святкувала свій 100-й день народження. Довгожителька, як зазначили правнучки, любить спокій і сімейне оточення. І з нами говорити не схотіла. Тому трохи про її життя розповіли рідні. Кажуть, пані Ілоні, не позаздриш. Життя в жінки було важке. Бабця пережила своїх 4 синів. Вона і голодомор пережила, і війну, і в неї було 5 дітей, і виховувати їх звичайно було важко. Бабуся мала 5 дітей, на жаль, уже 4 з них померли, лишилася тільки молодша донька. Вона наразі працює за кордоном. Дуже вдячні, що вона дожила до тих років. Ну, нелегкі були часи, але, дав Бог дарував життя. Щодо характеру бабусі, то, кажуть рідні, була суворою, але об'єктивною. Гадають, стальний характер став запорукою довгого життя. Секретом бабусиного довголіття є стальний характер. Вона ніколи не сприймала все близько до серця, була завжди доброзичливою, привітною, завжди допомагала людям. По характеру була строгенька. Я думаю, що це, напевно, її, бо вона в собі емоцій не зберігала. Вона зразу сказала, подобається, не подобається їй. Була великим командирем, завжди любила, щоб було тільки по її. Мама нас з батьком лишала на бабусю, коли йшли на роботу, вона за нами доглядала, тепер прийшла наша очередь уже. Також секрет довголіття вбачають у працелюбності жінки. За словами невістки, пані Ілона поралася на городі до 95 років. Трудилася до 95 років, вона могла ще копати в городі все і себе ухажувати. Здоров'я, спорт для баби, всі сміялися в селі, що вона, що ярке косить, як кажуть, але це було реально. Це 95 років, вона ще серпом ходила косити. Привітати бабусю зі святом прийшли рідні, односельчани та представники влади. Від імені нардепа України Василя Петьовки побажав міцного здоров'я і благополуччя ювілярці його помічник Михайло Штивко і вручив цінні подарунки. Шановна Ілона Юріївна, дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашим ювілеєм, побажати вам, щоб ви були здорові, щасливі, миру, добра, благополуччя у вашій домівці, радості від рідних, від близьких і всього найкращого вам. І ми долучаємося до привітань і бажаємо Ілоні Юріївні Говиші здоров'я, гарного настрою, бадьорості духу та родинного тепла.